Вітаю, друзі, на каналі «Сільське життя в Україні». Я хочу зараз трошки попрацювати. В мене це подушечка, яка порвалася була. Я її відложила ще влітку. Не було часу займатися цим. Зараз зима і такої роботи на городі нема. Тому в мене з'явилися такі справи, що я можу їх робити вдома, десь щось зашити, десь щось підшити, десь щось нове зшити. Я дівчаткам своїм шию одяг. І ось зараз я зайнялася цією подушечкою. Це тканинка тік. Дуже така хороша, плотненька. І подушечку я не витягувала повністю. Вирішила прямо так покласти всередину. Знаю, що це не найкращий варіант, але у мене зараз якби не те, що нема можливості, а те, що на дворі волога погода, і якщо я її буду пересипати там, сушити, вона набереться вологи. Тому я вирішила до літа отак зробити, покласти її. Ми на неї якби спати не будемо, вона буде просто стояти, якщо треба сісти, там присісти, підперти, там чи посидіти, можливо, мамі потрібно, бо вона така велика. Тут десь 70 на 60, отак десь вона. Моя бабуся взагалі вона не пересипала раніше. Не пересипали так подушки, як зараз їздять повністю там ці всі мікроби. Вона просто одягала нову і зашивала. Чому я кажу так? Тому що бачила сама подушку, яку бабуся мені подарувала. Вітаю, друзі, на каналі «Сільське життя в Україні». У нас сьогодні четвер, карапає дощик, курочки закриті, а козочки у нас уже зранку гуляють по дворі. Дівчатка мої хорошенькі. Зараз я піду нагодую курочок і поділюся з вами тим, що я роблю, а також своїми думками. Ось, дивіться, що у нас тут робиться. Все завалилося. Оцей козлик і ота козичка, красавиця, вони ходили тут, чухали, чухали і начухали. Так що все тут попадало. Ну, воно було стареньке вже, погано трималося, і так вийшло. Так що такі у нас справи. Тут, правда, болото є, кажу одразу, і показую, я нічого не скриваю, так як є, воно так і є. Взагалі, я сторонник того, щоб прям виставляти себе в дуже хорошому світлі, а потім підписників обманювати, казати, що так, а воно насправді зовсім не так. Так що, так як є, так і є. Щоб не було, будемо надіятися на краще, будемо надіятися на те, що зміниться все в кращу сторону. Звичайно, неприємно, неприємно чути, слухати різні думки, різні негативні висказування. Звичайно, це неприємно, як любій людині. Ну, нічого, переживемо. А тут у нас цесарочки просяться на двір. Просто просяться на двір.
А я їх сьогодні не пускаю, бо на дворі дощ. Так що, дорогенькі мої, прийдеться вам потерпіти. Будете сьогодні тут. Тут у вас місця вже стало набагато більше. Ми зробили їм гнізда і звільнили місце, щоб було де гуляти. Пізніше буде відео, коли і як в нас вийшло зробити для них такі гнізда. Будемо раді також ділитися із вами. Затихли, все добре, ніхто вас не ображає, вас немає вже їсти нічого тут, да? З самого раночку Олег насипав їм зерна, але вони вже все виїли, тому я зараз їм насиплю свіженького, принесу висівок, те, що вони люблять, нагодую своїх курочок і буду продовжувати це робити. Щодня, не тільки для когось, а й для себе, а для своєї сім'ї. Іноді корисно подивитися такі відео. Мені дуже подобаються тваринки останнім часом. Тихенько, мої хороші. Вони хочуть мене перекричати. Тому ці відео і мене особисто теж успокоїть. Якщо вам подобається такий формат, будь ласка, запрошую до перегляду. Якщо ні, можете одразу перемикати і йти шукати інші канали, де цікавіше, де більш зручніше вам. Якось так. Так, іду я наберу зерно. Курочки, ні, я вас не пускаю. Ось бачите, що тут мої козочки роблять. Вони ходять прямо по цьому. Так, зламали вони. А лагодитися буде це вже як дощик закінчиться. Не буде тут такої погоди мокрої. Тут треба повністю новий забор робити. Тому що цей забор не витримав, і, мабуть, такого плана він не витримає. Тому тут треба такий прочний забор, мабуть, виливати чи стовпчики ставити. Щось треба придумати. Козлику мій хороший, що ти там хочеш? Сіна дати вам, да? Дати вам сіна. Я вам сіна сюди не винесу, бо тут мокро, тут дощик на дворі. А сарайчик у вас відкритий, заходьте, їжте. Тільки зерна насиплю вам. Вчора вони так бігали добре. Ми козлика випускаємо, але треба контролювати, тому що він стрибає по даху. І тоді будуть проблеми. А як закритий він, то так кричить, так мекає, що просто жалко слухати. Я вже, буває, закриваю повністю двері, щоб він не чув і не бачив кіз, які ходять вільно. Тоді для нього це не так тяжко пережити. Ось бачите, що робить красавиця? Вона чухає свою спинку об цю огорожу. І таким чином, мабуть, і впала вона. Треба буде до них подивитися, можливо, чи кліщі які, чи підшкірні, кажуть, є, чи ж це воші, блохи, я не знаю. Ми вперше це стикаємося, ми вперше займаємося доглядом за козами, тримаємо кіз, вірніше, тому може бути все, я точно не знаю, буду дивитися. Будемо шукати інформацію в інтернеті чи у знайомих, де хто що підкажуть. Зараз зима, вони більше закриті, тому може бути все. Але так нічого, козички здорові, харчуються теж вони, як звичайно, взимку, сіно, зерно. Пойлечко я їм давала, але вони його не дуже п'ють. Люблять
передроблене зерно, і я їм додаю туди ще кальцій. Оце і все, те, що вони в мене їдять. А, і забула сказати, що ми їм даємо овочі. Буває яблучка, там, буває морковку, я кришу їм. Таке я їм також даю, іноді балую. Пойло вони не п'ють у нас, я вже казала. Та я думаю, що, мабуть, вони взагалі не п'ють пойло. Так, в мене там ящик, дивлюся, занесли ящик з поганим виноградом, його треба винести, бо попаде козичкам і буде біда, будуть вони тоді в мене хворіти. Так само і з курочками буває, що так занесуть і не подумаючи, вони там щось з'їдять і починають мені там проносити або ще щось. Ну, взагалі стараємося контролювати цей процес. Козички погуляють, я їх зажену, і туди далі, якщо дощик зверху капати не буде, я курочок випущу, тому що їм теж треба гуляти. Так, заговорилася я, іду, дам нашим курочкам зараз поїсти. У мене тут зерно під боком, це дуже зручно, вчора занесли його сюди, тут у мене висівки. А тут у мене пшениця. Я зараз хочу дати пшеницю, тому що висівок зранку теж сіпав. І я їх буду в обід мішати з мішанкою висівки. Я її зварила, вона ще гаряча. Нехай вона похолоне. Потім дам. Ось так. Поки вистачить їм. Стало зараз більше птиці в курнику. Вони їдять добре. Десь за годину-дві. Ні, я вас не пускаю. Дуже важко втримати курей. Все-таки одна вибігла. Вибігла одна курочка. Буде ходити там. І водички на ній. Це серенькі мої хороші. Я знаю, що вам хочеться на двір. Але на дворі дощик. Не бійтеся, мої хороші. Все добре. Так, дивлюся, що тут ми... Маленькі перепілочки. Все добре, у них є їжа. Курочки, тікайте. Тікайте. Де ти там вийшла, моя хороша? Курочка моя хороша, де ти вийшла? Немає. Де вона вийшла, не бачу. Десь вибігла. І налию ще водички моїм курочкам. Зараз візьму відерце. А тут уже водичка є. Такий крик тут стоїть. Все добре, чому ви кричите? Не треба кричати, все добре. Все добре. Поналивала їм водички. Сарочкам теж занесу туди. Не бійтеся, мої хороші, все добре. Гусачок тут з ними. Він тут з ними ходить. Так, і тут, мабуть, я подумала, що так як вони в мене закриті, то світло я буду вимикати.
щоб курам було темно, коли вони будуть нестися, бо при світлі то наші курочки не хочуть нестися. Там вони дві вже сидять, б'ються за місце. Так, ну все, пішла я. Дякую всім за перегляд, що були сьогодні зі мною. Всім всього найкращого. Пока-пока.